За легендою виникло загоряння в глядацькому залі кінотеатру торгово-розважального комплексу. По підвищеному виклику були направлені сили і засоби. Залучено 7 одиниць основної та спеціальної техніки. Проводилася евакуація, рятування людей і гасіння умовної пожежі. Насамперед, ці навчання проводилися для того, щоб і персонал, і особовий склад підрозділів вивчили об'єкт, знали, як діяти, щоб люди бачили, які рятувальні засоби є.